Сьогодні багато киян прокинулись і бачать задимленість дуже велика. Тому ми звертаємось до всіх людей, які мають можливість залишатись вдома, краще залишатись вдома. Особливо це стосується тих людей, які хворіють на мають захворювання дихання серцево-сосудистими захворюваннями. І в цьому випадку сьогодні буде скорочений день в школах, завтра в навчальних закладах, в школах, дитячих садках буде день скасований. Ми пропонуємо залишатись вдома. Ми виділили ще більш машин, які зараз не дають можливість повітрю чи пилі підніматись, моють вулиці зараз машини, але, на жаль, ми не можемо впливати на цю ситуацію, так як пожежа знаходиться за межами Києва з одного боку, з іншого боку це залежить від напрямку повітря, вітру.